На ефірному годиннику 14:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Літню жінку впіймали на вирощуванні коноплі у Чорноморську. 66-річна пенсіонерка мала на городі понад півсотні кущів. Їх помітили сусіди, які звернулися до поліції. Правоохоронцям жінка пояснила, що насадження збиралися продавати як лікарську рослину. Коноплі направили на експертизу. Тепер садівниці загрожує щонайменше штраф у 8,5 тисяч гривень. 44 нових випадки зараження коронавірусом зафіксували в Одеській області за минулу добу. За даними облдержадміністрації, усього в регіоні виявили 8525 хворих, 127 людей загинули, одужало майже 3 тисячі. Продовжує зростати загальна кількість заражених в Україні. Наразі це більш ніж 138 тисяч випадків, з них майже 3 тисячі летальних, одужало 62 тисячі 606 людей. В нашій області основні спалахи інфекції залишаються в Ізмаїлі, Одесі та Біляївці. Найбільший приріст нових зафіксованих випадків на коронавірусну інфекцію ми спостерігаємо в місті Одеса. Більше 3 тисяч осіб зафіксовано хворих безпосередньо в місті. Від сьогодні у червону зону карантину потрапив і весь Болградський район. Дитячі садки, заклади харчування, громадський транспорт та торговельні центри тимчасово зупиняють свою роботу. Усі школи переходять на дистанційне навчання. Такі самі обмеження й досі діють в Ізмаїлі та Біляївці. Медичних працівників, які перехворіли на коронавірус, реабілітуватимуть у санаторії імені Горького. Медзаклад зможе прийняти 200 людей. Усі послуги їм надаватимуть безкоштовно. Курс стартує з 20 вересня. Поки що на нього записані 120 медиків. Ще дві лікарні в Одесі прийматимуть хворих на коронавірус пацієнтів. Це перша та дитяча міські лікарні. Отже, в Одесі у списку першої хвилі тепер 6 медзакладів. Загалом для хворих на коронавірус у місті виділили 657 ліжкомісць. Втім, лише 37 придатні для реанімації пацієнтів. Зазначу, станом на ранок 7 вересня 49 пацієнтів в Одесі перебувають у важкому стані. Анализ работы службы неотложной медицинской помощи показывает большую перегрузку работы мобильных бригад, связанную с ростом заболеваемости на COVID-19. При норме 150 тестов на бригаду, тестов в месяц на бригаду составляет более 1500 тестов в месяц. Сложившаяся ситуация требует введения дополнительных бригад. На очереди введение уже 5-й мобильной бригады. Вихідний без їжі. Деякі пацієнти інфекційної лікарні скаржаться, що їх не годують. Нібито на вихідних кухня не працює. Таке відео надіслали до нашої редакції. На ньому пацієнтка просить у медсестри їжі. Однак та каже, що нічого їй не дасть. Ми очікуємо коментарів від міського департаменту охорони здоров'я. Одеська мерія проситиме Кабінет міністрів розширити так званий коронавірусний перелік закупівель та послуг, які можна буде здійснити за спрощеною процедурою. Відповідне звернення вже підготували чиновники. До списку просять внести послуги капітального ремонту або реконструкції будівель, у яких розміщуватимуть пацієнтів із коронавірусом. Нагадаю, 17 березня нардепи ухвалили низку законів, які спрощують тендерні процедури. Субботня негода не тільки зіпсувала плани вихідного дня, але й суттєво попсувала одеситам настрій. На вулиці транспортні через пориви вітру та дощ впало дерево. Стовбур обвалився на дроти лінії електропередач. Стовпи такого навантаження не витримали та впали на дорогу. Одна з електроопор придавила автівку. На щастя, в машині на той момент нікого не було, тож обійшлося без людських жертв. 4 будинки залишилися без світла, електропостачання відновили через 3 години.
Від буксування танкера «Делфія» вже вкотре переносять за планом робіт. Ще минулої ночі судно мали перемістити на глибину, аби перевірити наплавучість для подальшого транспортування. Втім, під час огляду танкера водолази виявили нові ушкодження на кормі. Саме це завадило подальшому процесу. Як зазначають в обладміністрації, за декілька днів танкер знову спробують сунути на глибину. Далі до «Делфії» приєднають плавучі понтони та відбуксують судно у Чорноморський порт. Додам, одеський міський голова зняв чергове відео, де він розказує про свою причетність до ліквідації аварії танкера «Делфі». Втім, насправді жодного стосунку до цього мерія немає. Товариш мер, а причем здесь ви саме так, прокоментував відеозвернення Геннадія Труханова, міністр інфраструктури Владислав Криклій. Ну і поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Далі ефір на сьомому продовжить моя колега Тетяна Милимко, тож не перемикайтесь.